3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її мужнім мешканцям і міцним захисникам. Обстановка в нашій зоні відповідальності на Південно-Бузькому напрямку досить напружена, але контрольована. Противник веде оборонні дії з метою утримання захоплених територій у Херсонській та Миколаївських областях та недопущення розвитку наступу наших підрозділів. Продовжує наносити вогневе ураження по наших позиціях і по територіальних громадах вздовж лінії зіткнення, і по тилових районах з мирними жителями. Триває психологічний, вогневий та техногенний терор. Ворог тримає в напрузі населення України багатоваріантністю загроз. Відчуваючи витискання силами оборони займаних позицій, рашисти створюють нові. Визнаючи провал оборони на кількох ділянках, новий рубіж оборони облаштовується у вигляді траншеї та радіолокаційного захисту в районі Береслав-Новокаховка. Активність ворожої повітряної розвідки коригується нашими підрозділами протиповітряної оборони. Черговий летючий шпигун «Орлан-10» був влучно знищений в районі селища Червоне на Береславщині. Протягом бойового дня ворог наніс 2 авіаційні удари по наших позиціях в районі щойно звільнених територій, без втрат. Двічі протягом дня противник намагався наступати мотострілецьким взводом за підтримки танка в районі Давидова Броду і Малої Олександрівки. Внаслідок стрілецького бою та вогню артилерії противник поніс втрати та вимушено відійшов. Пізно увечері окупаційні війська атакували 3 дронами камікадзе «Шахід-136» Одещину та Миколаївщину. Всі 3 крилаті самогубці були збиті силами та засобами протиповітряної оборони. Ввечері окупаційні війська вкотре обстріляли Нікопольський район з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. В райцентрі внаслідок обстрілу пошкоджено 2 приватні будинки, 2 господарчі споруди, опора ЛЕП. В прилеглих населених пунктах пошкоджено 16 приватних будинків, 19 господарчих споруд, автотранспорт, 1 людина загинула, 3 поранено. Нашу авіацію нанесено 15 авіаційних ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 360 вогневих завдань по засобах ППО противника, по 3 районах зосередження ворожих сил і техніки, а також по опорному пункту в Береславському районі. Підтверджені втрати противника зафіксовано на рівні 110 рашистів, 6 танків, 8 крупнокаліберних гаубиць МСТА-Б і МСТА-С, реактивна система залпового вогню «Град», 2 пускові установки ЗРК-С-300, 9 одиниць автобронітехніки, мінометний комплекс «Сані», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», ще 9 одиниць ворожої техніки, зокрема танк, автобронітехніка та артилерійське озброєння, суттєво пошкоджено. В Чорному морі вороже угрупування з 14 кораблів має на поготові 4 ракетоносії, серед яких 2 підводних. Сумарне спорядження калібрами – 24 ракети. Також на чергуванні великий десантний корабель і десантний катер. Ворог намагається тримати нашу свідомість під постійними загрозами – чи то ракетними ударами, чи дронами камікадзе, чи ракетно-артилерійськими обстрілами, чи мінною небезпекою, чи ворожим десантом. Маніпуляції з прийняттям реальності чинять через пропаганду і поширення фейків. Будьте мудрі і стійкі, не нехтуйте заходами безпеки, дослухайтеся наших рекомендацій та обмежень, інформацію ретельно перевіряйте і не поширюйте паніку. Ми стійкі, незламні і гідні кращого, а нічого немає кращого за перемогу.